Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 27 січня, понеділок. До вашої уваги пропоную найактуальнішу інформацію, яку зібрали мої колеги. У студії працює Світлана Бабуська. Сьогодні дивіться про таке. Вшанування пам'яті, річниця геноциду, техніка безпеки, причини пожеж, символи Різдва, завершення циклу зимових свят. Нова зустріч у нормандському форматі може відбутися вже у лютому. Щоправда, не на рівні президентів, а на рівні міністрів закордонних справ країн-учасниць. Таке заявив німецький посол у Росії. Майданчиком для перемовин може стати Мюнхенська безпекова конференція, яка відбудеться 14-16 лютого. Наразі підтвердити остаточно нормандський саміт дипломат не зміг. Втім, переконаний, українське питання буде одним із ключових у Мюнхені. 27 січня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Щоб вшанувати пам'ять єврейського народу, що зазнав геноциду у роки Другої світової війни, у місті над Латрицею зібралися представники влади, іудейської громади Мукачева та місцеві жителі. Вони віддали шану невинно загиблим, запаливши свічки і символічно підняли плакати з написом «Ми пам'ятаємо». Голокост – це страшне і нелюдське явище 1933-1945 років, умисне винищення єврейської раси та представників інших нацменшин. Близько 6 мільйонів євреїв стали жертвами нацистів у період Другої світової війни. Близько 30 тисяч осіб єврейської громади Мукачева були відправлені у концентраційні табори, де зазнали страшних катувань. 75 років тому Червона армія визволила перший і найбільший гітлерівський концтабір Аушвіц – Освенцим. Аби віддати шану жертвам Голокосту, 27 січня у місті над Латорицею зібрались біля пам'ятного знаку представники єврейської громади міста, місцева влада та просто небайдужі. А серце говорить о том, що ми хранимо пам'ять о всіх мужчинах, жінках, дітях, які погибли в роки Голокосту. І ця пам'ять нам потрібна для того, щоб це ніколи більше не повторилося. Дійсно, ми хвилюємося, коли приходимо на це місце. Ми переживаємо, коли говоримо про ці події, тому що навіть історичні довідки, документальні фільми, художні фільми про ці страшні події нормальна людина адекватно сприймати не може. Нас пробирає страх, нас пробирає практично мороз по спині йде, коли читаєш про ці знущання, про ці поневіряння безневинних людей. Нас стає все менше, а тих людей, які пережили ці події, їх вже можна на пальцях перерахувати, але пам'ять не зітриться, я думаю, ще декілька, ще сотні років. Єврейська громада завжди була невід'ємною частиною Мукачева. Тут одним з перших в Україні з'явився іудейський молитовний будинок – синагога. Чому це дуже важливо? Тому що з моменту повернення синагоги почала інтенсивно возрождатися єврейська життя в місті Мукачеві. Присутні зазначають, повертатися до цієї чорної сторінки історії хоч і важко, та все ж потрібно, аби не забувати, що може статися внаслідок жорстокості одних та байдужості інших. Єврейська громада була, є і, мабуть, ще буде довго. Невід'ємною частиною громади нашого міста Мукачева до війни їх було близько 40% жителів нашого міста. На жаль, сталося так, що війна це все нарушила, але ми повинні приходити і віддавати шану пам'яті, пам'ятати про тих, котрі загинули. Вони всі залишили свій слід в історії нашого міста. Цю дату потрібно пам'ятати, тому що мільйони людей загинули без вини, тільки по національним признакам і це велике горе. Пам'ятати потрібно для того, щоб більше ніколи це не повторилося. Наразі євреїв у місті Мукачеві з тисяч залишилися лише десятки. Однак вони завжди будуть частинкою нашої історії. Ми пам'ятаємо, з цим написом підняли плакати небайдужі мукачевці та запалили свічку у знак пошани. Гарячими у прямому сенсі слова видалися ці вихідні для Закарпаття. Так, горіло дві машини. Одна з них на Слов'янській набережній неподалік ресторанного комплексу «Уж-Венеція». Відео моменту підпалу автівки дипломата Ігора Діра, який нині викладає в Ужну, оприлюднив журналіст Віталій Глагола. Повідомлення про займання надійшло до поліції о 2:20 ночі 26 січня.
комплексу. За викликом виїхала слідча оперативна група, яка з'ясувала, що горить автомобіль марки Mercedes-Benz 2013 року випуску, який належить 49-річному ужгородцю. На даний час визначена правова кваліфікація, це є частина 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження чи знищення майна шляхом підпалу. Призначено ряд експертиз, в ході яких буде з'ясовано, власне, чи дійсно там мав місце підпал і що, власне, трапилося на місці. В той же час встановлюється особа імовірного палія. І вже цієї ночі, 27 січня, приблизно о 3-й годині, поліціянти отримали повідомлення про загорання авто марки BMW X5 на вулиці Високогірній у місті Мукачево. Наразі встановлюються всі обставини інциденту. Крім того, за цей вікенд у краї трапилося 5 ДТП. Одна з них – у селищі Ясіня зі смертельними наслідками. І у продовження теми дивіться про наступне. У Тячеві зіткнувся потяг Київ-Солотвину із вантажівкою. Про жахливу ДТП повідомили у Фейсбук. Користувачі соціальної мережі опублікували світлини з місця аварії. Рух потягів на ділянці Тячів-Буштино заблоковано, пишуть очевидці. У поліції інформацію про дорожньо-транспортну пригоду підтвердили. Також повідомили про двох загиблих та одного потерпілого. Сьогодні близько 12:15 до поліції надійшло повідомлення про аварію, яка мала місце на в'їзді в місто Тячів з боку Буштина. Йдеться про те, що там потяг зіткнувся з автомобілем. Попередньо відомо про двох жертв, тобто це є двоє загиблих, і один травмований перебуває в лікарні. На місці працює слідчо-оперативна група, якій належить з'ясувати всі обставини даної автопригоди та встановити, власне, всі подробиці. Поліція шукає свідків смертельної ДТП, яка трапилася 26 січня у селі Нанково, що на Хущині. Як розповіли у головному управлінні Національної поліції Закарпаття, до правоохоронців надійшло повідомлення про виявлення тіла молодого хлопця. Все вказувало на те, що чоловік помер від отриманих травм у результаті ДТП. Особу водія, який травмувавши пішохода, втік з місця події, наразі встановлюють. Поліцейські додають, якщо ви стали свідками ДТП, звертайтеся за номером 102 або до найближчого відділення поліції. На Рахівщині водій «Шкода» збив людину та втік. Аварія сталася 26 січня у селищі Ясіня по вулиці Миру. В управлінні Національної поліції Закарпаття зазначають, прибувши на місце аварії, стало відомо, що злочинець скоїв наїзд на чоловіка віком близько 60 років та зник у невідомому напрямку. Потерпілого було доставлено до Рахівської районної лікарні. Згодом винуватці аварії таки знайшли. Ним виявився 27-річний мешканець села Лазащина, який керував автомобілем «Шкода». Він у скоєному зізнався. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. У Каліфорнії розбився зірка баскетболу Кобі Брайант. У Сполучених Штатах розбився гелікоптер із Кобі Брайантом. Разом з ним на облавку були ще 8 людей, серед них і його 13-річна донька Джіана. Вижити не вдалося нікому. 41-річний Брайант летів на приватному гвинтокрилі. З невідомих причин судно зірвалося у штопор. Десятки людей загинули унаслідок семибального землетрусу в Туреччині. Зруйновано будинки, тисячі людей поранено. Скільки загиблих, точно сказати важко, їх досі витягують із-під завалів. МЗС уже відзвітувало, що потерпілих українців немає. Наразі Туреччина завершує пошукову операцію у постраждалому від землетрусу регіоні. Кількість загиблих від удару стихії збільшилася вже до 38 людей. Понад 1200 зазнало поранень. Більше сотні ще перебувають у лікарнях. Українців, за даними МЗС, серед них немає. Міністр внутрішніх справ Туреччини заявив, що рятувальники виявили ще 6 людей, які перебувають під завалами. До 80 зросла кількість загиблих через загадковий коронавірус у Китаї. Лише за останню добу від нього загинули 24 людини. Таким чином, кількість загиблих на тепер зросла до 80. Число інфікованих також підскочило. 3000 людей перебувають на лікарняних ліжках. З них 41 за межами Китаю. Підтверджені випадки найбільше фіксують в Азійському регіоні, згідно з даними ВООЗ. Однак вірус встиг поширитися ще й на США, Австралію, Канаду та Францію.
Грип уже на Закарпатті. Кількість хворих збільшується. На 45% збільшилась кількість звернень до закладів охорони здоров'я за минулий тиждень з приводу гострих респіраторних інфекцій, інформує Закарпатський обласний центр здоров'я. За словами обласного епідеміолога, до медзакладів звернулося 3174 особи. Показник захворюваності становить 253 на 100 тисяч населення та знаходиться нижче епідемічного порогу на 41%. Кількість захворілих збільшується в усіх районах області на 50% і більше зросла кількість звернень у Волобецькому, Ужгородському, Виноградівському, Хуському, Мукачівському районах та місті Ужгород. Однак епідемічні пороги на жодній з адмінтертериторій не перевищені. Сьогодні майже неможливо уявити повсякденне життя без електричної енергії. Штучне освітлення, телевізор, холодильник, праска та навіть тепловентилятор – все це є невід'ємною частиною побуту сучасного українця. Водночас несправність електроприладів та недотримання правил техніки безпеки при їх використанні може стати причиною пожежі. Більше про це у сюжеті Ярини Марків. Все більше закарпатців зимовий період отоплюють свої домівки електричними обігрівачами, конвекторами, тепловентиляторами. Однак неознайомлення з інструкцією з використання цих приладів і банальне незнання правил техніки безпеки може стати причиною пожежі. Ми вирішили з'ясувати, що ж знають мукачівці про правила поводження з побутовими електроприладами. Електрикою, конвектори. Ну, потрібно зберігати техніку безпеки однозначно. Типу, слідкувати, коли виходити на вулицю, вимикати електроспоживачі, щоб не було пожеж. Немає такої ефективності, знаєте. Та й нам і дорожче світло, от покидаєте квартиру, виключати все, що можна. Все, все, абсолютно, навіть телевізор. Навіть були вспишки, випадки у мене знайомих, щоб розгоралися. Нормально, по інструкції, пользуватися, та й все. Телевізор, що кнопку нажали, та й все. Утюг теж такий. Ми виключаємо а ми все. А ми з дому все виключаємо? Да, і котел навіть виключаємо. Бо я котел переживаю. Теж, тому що боюся. Да. Я ночі взагалі котел не включаю. Днем включаю, топиться, все, да. Лягаю спати, виключаю. Я боюся приклади десятки на ніч лишати, бо людина спить, тако знає, якщо. Дійсно, є в нас така проблема, вона як і в нас в районі, так і по області, і по Україні. Ну, перш за все, купуючи цей електрообігрівач, потрібно бачити якийсь документ на нього, сертифікат відповідності, що він дійсно відповідає вимогам якихось пожежної безпеки так само. Друге, перед тим, як включати, потрібно оглянути цей електрообігрівач. Може десь якийсь, скажімо так, є оголений провід, може десь пошкоджена сама розетка, сама вилка. Що ж, дорослі запевняють, що до електрики ставляться серйозно і навіть з побоюванням. Тому завжди вимикають електроприлади і витягують шнури з розетки. А як щодо дітей? Не забувати відключати їх просто. Може статися щось погане. Якщо ви забудете, наприклад, відключити утюг, то може згоріти, якщо у вас утюг сам не відключається. Не можна водою мочити. Ну, телефон, якщо водою намочити, він відключиться, але нічого страшного не буде. Але якщо щось, що підключено до розетки 220 вольт, то буде погано. Поспілкувавшись з працівником Державної служби з надзвичайних ситуацій Михайлом Русняком, ми дізналися, що цієї зими на Закарпатті вже були два випадки пожеж, спричинених загоранням електрообігрівачів. Загалом за цю зиму, здається, було два таких випадки. Там саме так був саме брак електрообігрівача, який призвів вже до пожежі. Також у нас було декілька таких випадків, де люди робили саморобні опалювальні пристрої, що є, скажімо так, неприпустимим з точки зору пожежної безпеки. Такі електрообігрівачі, як правило, і стають причиною пожежі. Але електрика може бути й безпечною. Для цього треба користуватися лише справними електроприладами згідно інструкції. І якщо не забувати кілька простих правил техніки безпеки, можна уникнути багатьох неприємностей. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт у частині Мукачева зміниться графік подачі води. Термін дії зміненого графіка подачі води орієнтовно 3 тижні, інформує ММКП «Мукачевводоканал». Подача води з водозабору «Севастопольський» буде здійснюватися з 6 до 9, з 12 до 14 та з 19 до 22.00. Початок робіт по реконструкції розпочинається з 27 січня, тобто від сьогодні. Водопостачання по вказаному графіку буде здійснюватися по таким
вулицям. Севастопольська, вулиця Івана Франка, вулиця Невського Олександра, вулиця Недеце і Януша, вулиця Репіна Іллі, вулиця Маргітича Івана, Єлизавети Королеви, Вокзальна, вулиця Сільвія Івана та вулиця Ярослава Мудрого. Метеорологічна зима досі не настала. Висновки кліматологів та прогнози на лютий. Україна все більше нагадує кліматичний оазис. На атмосферному фронті поки без змін. Тепла, лагідна зима триває. І лагідна настільки, що не всі птахи полетіли у вирій. Висновок кліматологів просто неймовірний. Зима метеорологічна і досі не настала. У лютому, як прогнозують синоптики, погодна картина кардинально не зміниться. Українка здобула престижну американську музичну нагороду Греммі. Піаністка Надія Шпаченко перемогла у номінації «Найкраща класична збірка». 42-річна музикантка народилася в Україні. До США поїхала вчитися ще у 1994-му. Згодом вийшла заміж і залишилася там. Останні понад 10 років Надія викладає музику в Каліфорнійському університеті і часто грає на піаніно із престижними оркестрами на найкращих концертних майданчиках світу. Стартувала традиційна вже 11-та виставка членів творчого об'єднання митців імені Міхая Мункачі 24 січня в Ужгороді. У залі Закарпатського музею архітектури та побуту розмістилася експозиція з творчих доробок майже двох десятків закарпатських авторів різнопланового образотворчого мистецтва. Захід присвятили Дню угорської культури. Урочисте відкриття виставки не оминули і наші журналісти. Подробиці за мить. Живопис, графіка, скульптура, рельєф, вироби з бісеру, різьба по дереву тощо. Творчі здобутки представили на розсуд поціновувачів прекрасного закарпатські митці в Закарпатському музеї архітектури та побуту в Ужгороді. Я вже не перший раз на таких виставках. Все настільки цікаво, гарно і прекрасно, що так. Точно сказати, що найбільше вразило, навіть важко. Мені подобається більше, я би сказав, напевно, пейзажна творчість тих художників подобається. Трєпкіна портрет побачив, знайомий, теж вгадуються риси його. Ну, різні школи, різне бачення, різні стилі, різна світотехніка. Але в цілому, я думаю, що можна почерпнути для себе. Кожна людина щось почерпне і естетично отримує насолоду. Вражена, дуже красива виставка, дуже талановиті художники, майстри. Я бажаю їм щастя, здоров'я, Божої ласки і всіх-всіх земних благ. Свої творчі доробки представили майже два десятка членів творчого об'єднання митців імені Міхая Мункачі та інші закарпатські художники. Тут я представив 6 робіт. Це, між іншим, я готую ці роботи для Середнянського музею імені Іштвана Добо. Ви знаєте, він національний герой Угорщини, і завдяки йому ми знаємо історію. В місті Егері він переміг 80-тисячну армію турків. На рельєфі я представив Іштвану Добу, Бейла Бартоку, знаменитому композитору. Значить, тут у мене є рельєфи Нандор Платині, Едер Мені, Йоганнес Брамс і художник Шолтес. 5 робіт різноманітні. Ну, а наша спілка імені Міхая Мункачі ще в 2007 році створилася. Портрет цей, що я намалював спеціально, Бала Павла Карлович, відомий художник, дуже прекрасний рисувальщик. Це він організував так, він угорець був і сказав, каже, зробіть таку угорську спілку імені Міхая Мункачі. І ми з тих пір кожен рік, виходить, я не знаю, як виставлятися. Виставка традиційна. Цього року вже в 11-те відчинила свої двері для відвідувачів. Відкрили експозицію урочисто за участі консула Угорщини у місті Берегово, мистецтвознавців, художників та інших поважних гостей. Захід присвятили Дням угорської культури на Закарпатті. День угорської культури – це 22 січня, і ми завжди приблизно в такий час, у четвергову п'ятницю, відкриваємо нашу спільну виставку. Вона, можна сказати, така звітна виставка за той рік, тобто художники і митці все, що створили за той рік, вони презентують це сьогодні. Кожного року ми робили і робимо пленери літом, і потім якось от так от об'єднали, що оті роботи, які ми, ну,
які намалювали чи створили літом і протягом року, що, як звітно, у січні ми це все презентуємо і відкриваємо ніби рік. Поціновувачі мистецтва зможуть відвідати виставку протягом 2 тижнів. Експозиція триватиме до 7 лютого 2020 року. Колядки – традиційні твори, які супроводжують є головним символом різдвяних свят. Завершити зимовий цикл святкувань традиційними співами вирішили у церкві Успіння Пресвятої Богородиці спільно із різними хорами Мукачева. Більше у сюжеті моїх колег. Справжнє свято Коляди на вихідних влаштували у храмі Успіння Пресвятої Богородиці у місті Мукачево. Ми, як церква, як громада, мали багато таких справ під час цих різдвяних свят, багато було богослужінь, а сьогодні ми просто хочемо наших людей, наших парафіян своєю колядою вже в такий більш спокійніший момент привітати їх із цими тими святами, що ми тепер святкували. Співати колядки – справа благородна, адже в ній прославляють Господа. У давнину колядою навіть лікувалися та покращували свої справи. Агіва Марія, сина породила, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. До бідного на нічця просила, пустив биття, пустив перед. Вражали хористи гучними голосами, усім відомими мотивами коляди та, звичайно, дарували присутнім справжні святкові емоції та враження. Щиро рада, що є такі свята зимові, і ми колядуємо. Коляда несе нам лік до нашої зраненої душі, можливо. А це є справжнє свято. Радіємо від того, що ми маємо можливості заспівати коляду. І найважливіше, що з нами співають діти, що з нами співають всі дорослі. І це дійсно приносить нам радість від цього співу. Народилася така гарна ідея, щоб колядувати, а за народною традицією колядуємо ще до світання, до 12 лютого, так що дуже гарно було. Сьогодні вихідний день, субота, і ми так гарно поколядували, зробили свято людям і собі. І нам, мені здається, що свято наше коляди вдалося. Таким був інформаційний випуск понеділка, і вже завтра дивіться про таке. Спорт – це сила, змагання важкоатлетів, півзарплати на їжу, витрати закарпатців. На сьогодні це все. У студії працювала Світлана Бабуська. Випуск підготували мої колеги. Дякую за увагу. Гарного настрою та тільки приємних звісток. Побачимось!